Спорткомплекс дю США площею понад 4 гектари відкрили в Мукачеві. На оновлення комплексу виділили 84 мільйони гривень. Ремонт був здійснений в рамках президентської програми Велике будівництво спільно з Державним фондом регіонального розвитку. На своїй сторінці в Телеграм головний слуга народу Закарпаття Микола Тищенко написав, що це приклад того, як необхідно використовувати бюджетні кошти, щоб вони слугували українському суспільству. Днями в мережі з'явилися ціни на відвідування спортивного комплексу. Мукачівці були обурені тим, що побачили у прайсі. Мукачівська міська рада, до вас запитання. Невже людина з інвалідністю, яка має 1700 гривень пенсії, і більшості з таких людей необхідно плавання та водні процедури, може собі дозволити хоча б раз на місяць відвідати басейн? Це так, влада дбає про своїх людей. Закінчились вибори, забулися усі обіцянки. А для пенсіонерів не можна було зробити по-людськи, без додаткових походів за направленням і збору в групки як стадо, щоб індивідуально людина мала змогу, будучи на пенсії, навіть без показан сімейного лікаря, сходити поплавати 100 гривень. Так, ніби небагато, але дивлячись, з ким порівнювати. При пенсії в розмірі 2500, на мою думку, це забагато. Не думаю, що при ціні, наприклад, 60 гривень вони там будуть кожен день тусити. Але це був би прояв турботи. Згодом в соціальних мережах з'являються світлини, на яких видно, що не всі приміщення діша в належному стані і були готові до здачі в експлуатацію. Цікаво, як пан Тищенко в рамках своїх ревізій на Закарпатті обирає які проекти вже завершені, незважаючи на порушення та не повністю виконані роботи, а які він особисто висвітлює у мережі як нераціональне використання коштів. У рамках програми президента України велике будівництво відбулася реконструкція першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Мукачівської ЦРЛ. 12 червня на своїй сторінці в Фейсбук Анатолій Полосков показав декілька кадрів оновленого приміщення і вже 18 червня нардеп Микола Тищенко опублікував з Мукачівської ЦРЛ, де він був у рамках програми президентської ревізії. Велику увагу Пантишенко присвятив тому, що територія навколо відділення захаращена всюди не покошена трава, і на фасаді видно недопрацювання при висловленні претензій Нардепа пелював до того, що це провина особисто Анатолія Полоскова. Та хіба питання благоустрою є обов'язковим губернатора краю? Чи не мали б керівники лікарні та міська влада бути зацікавленими у тому, щоб територія лікарні була облаштована та доглянута? Закрадається думка, що на благоустрій цієї лікарні громада вирішила не акцентувати увагу, адже у планах будівництво нової лікарні в місті надла. Троцею, а якщо Микола Тищенко назвав гордістю новий комплекс дюсишовому у не зважаючи на порушення, то ймовірно працює в тандемі з міським головою, адже претензій до його роботи чомусь немає. Варто наголосити, що ситуація із дю США нагадує торічну ситуацію з Палацом культури, яке відкрили ймовірно з порушенням законодавства, адже на момент відкриття об'єкт чи не був зданий в експлуатацію. А у травні цього року зіркові без обмежень повідомили, що не зможуть виступити в рідному Мукачеві через незданий в експлуатацію палац культури і мистецтв. Тобто на такі грубі порушення у роботі та законодавстві нардепа Тищенка не турбують. Ну а цього тижня Микола Тищенко дивував народ неодноразово. Вранці 23 червня виліт літака Київ Ужгород був відтермінований через народного депутата України Миколу Тищенка. Він вирішив знімати відео прямо на злітній смузі. За сприяння Миколи Тищенка сталася ще одна досить дивна така зусна подія. Закарпатська організація партії Слуга народу пішла проти Зеленського заради Медведчука. У четвер, 24 червня, головою бюджетної комісії Закарпатської області було призначено родича олігарха Віктора Медведчука Івана Чуберка, який очолює закарпатську організацію ОПЗЖ. Як повідомляє одне із видань це відбулося з ініціативи голови обласної ради Олексія Петрова та підтримки підконтрольної йому фракції Слуга народу, незважаючи на позицію президента Володимира Зеленського. Щодо звинувачення Медведчука в державній зраді. Кадрові рішення були прийняті за повного сприяння представника президента на Скарпатії Миколи Тищенка. Ну і наостанок Микола Тищенко вирішив попіаритися на проблемі, яку можна сказати, сам і створив. Йдеться про закриття Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи інтернату. Про це ми вже неодноразово розповідали. Він прекрасно знав про розвиток подій довкола цього навчального закладу і вирішив вийти найкращим у цій ситуації. Проте, це було зроблено тільки виключно заради популізму.